Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу ATV об'єктивно про найактуальніші події регіону 27 березня. Сьогодні у випуску. На Сумщині вже посіяно половину ранніх зернових культур. Комітет визволення політв'язнів домігся реабілітації двох сумських студентів. 27 кілометрів 9 годин. Навколо Сум пройшла хресна хода. Ранній старт. На Сумщині вже посіяно половину ранніх зернових культур. Аграрії практично повністю забезпечені матеріально-технічними ресурсами. Єдина проблема – земельні питання, та в них влада обіцяє розібратися. Якщо ж на місцевому рівні це буде проблематично, вийдуть із законотворчими ініціативами. Короткотривала морозна погода і ранні потепління, говорять аграрії, внесли свої корективи у весняно-польові роботи. Цьогоріч їх почали майже на місяць раніше. При середньобагаторічному даті, скажімо, відновлення вегетації зимових зернових культур 4-5 квітня, в цьому році відновлення вегетації було 14-15 березня, тобто близько 2 тижнів. Відповідно, весняно-польові роботи розпочались на цей термін раніше. Сьогодні аграрії засіяли 46% площ ранніми зерновими культурами та за 3-4 дні, говорить директор департаменту агропромислового розвитку, розпочнуть посіви соняшника та кукурудзи. Щоправда, синоптики не радять поспішати і попереджають, слід готувати насіння до холодів. Починаючи з 27 числа, температура повітря буде знижуватися. Якщо на 26 число очікується температура повітря вночі 3,8 тепла, в день 17-22 тепла, то вже 27 вночі від 0 до 5 тепла, в день від 9 до 14 тепла, 28 така ж температура, а 29 числа, в зв'язку з тим, що очікується вторгнення холодного повітря з півночі, в день температура повітря плюс 1, плюс 6 тепла, а вночі від 4 морозу до 1 тепла. Занепокоєння аграріїв викликає недостатня кількість опадів в березні. При звичайній нормі 36 міліметрів, а лише 8. Та в іншому, переконує Володимир Івченко, проблем нема. На сьогоднішній день в області практично 100% забезпечені. Проблемних питань сьогодні немає ні по насінню, проблемних питань немає ні по матеріальним ресурсам, ні по добривам. Хоча одне я хотів би сказати, що залишається та проблема, про яку говорили і на засіданні Міністерства аграрної політики, це кредитні ресурси. На превеликий жаль, не всі сьогодні господарства, які подали заявки на отримання кредитів, в повному обсязі вирішено сьогодні питання. Область лише 45 мільйонів отримала кредитів, 49 мільйонів кредитів сьогодні розглядається в банках. Звичайно, у виграші ті господарі, що змогли забезпечити себе паливими засобами захисту рослин до 1 лютого, бо зараз ціни зросли на чверть. Але тісна співпраця з керівниками всіх сільськогосподарських підприємств та представниками інвестиційних компаній, переконаний Володимир Івченко, дає впевненість – посівна на Сумщині буде проведена вчасно і в повному обсязі. Ольга Галицька, Сергій Митенко, АТВ. Переповнені сміттєві контейнери, закидані відходами майданчики. Сумчани з острахом чекають на потепління, коли дворами піде сморід. Міська влада поки залишає на ринку послуг перевізників «Грінко» і «Амусон». Сумчани ж говорять, терпіти їх за свої гроші більше не хочуть. Контейнери переповнені, навкруги навали сміття, живність і вітер допомагають розносити непотріб дворами. Сумчани кажуть, останніми роками така картина – типове видовище. Мені не подобається ця ситуація. Мусора много постоянно. Нет такого, что вышел и контейнеры пустые. Так что... И вокруг, да? И вокруг, да. Но плохо вывозят. Когда не приду, всегда полная помойка. У нас не вывозят мусор часто. Вот это такие все время? Больше. Недели две назад было еще больше. Люди з острахом чекають на потепління, бо до цієї картини додасться ще й сморід. Раз в неділю, може, убирається. І от це постійно бардак. Зимой еще одно, а летом так тут вонь такая, что вообще невыносимо. Конечно, менять. Я считаю, что не справляются они. Містяни розповідають, 5 років тому, коли компанія «Грінко» і «Амусон» взялися за роботу в Сумах, ставлення було іншим. Та вистачило перевізників ненадовго. Нині люди за свої ж гроші таку послугу для своїх дворів не хочуть. Ну, ситуація, на самом деле, нехороша по поводу мусора, так як це все і болезні, і все, треба цим займатися. І людей треба з цього ринку убирати, оскільки вони не справляються з цими задачами. Ну, от ви посмотрите, вони ж зібралися вже оставити, да, «Грінко»? Ну чого вони зараз не вивозять мусор? Свої сили, навіть вже перед цим рейтингом, що їх оставить. Хоча б постарались, правильно? Вони ж не стараються, значить все. Давайте другу компанію.
В те, що Грінкоя Мусон змінять своє ставлення до роботи, люди кажуть, не вірять, бо обіцяних недірявих баків і чистих контейнерних майданчиків чекають не один рік. Віри лишилося лише на те, що зміни таки будуть. Леся Мусяченко, Руслан Павлов, АТВ. Комітет визволення політв'язнів домігся реабілітації двох сумських студентів. Хлопці стали відомі на всю Україну завдяки зображенню Віктора Януковича з цяткою на лобі. За його нанесення на будинки сумчани опинилися за ґратами. Як нині склалася їх доля, дізналась наша знімальна група. 14 січня минулого року зарічний райсуд міста Суми, незважаючи на протести громадськості, виніс суворий вирок чотирьом молодим людям за нанесення на міські будинки зображення Віктора Януковича з цяткою на лобі. Двоє осіб отримали по 2 роки позбавлення волі, одна особа отримала рік і 8 місяців, і одна особа отримала рік роботи. Однак у вироку суду слова «Янукович» або «президент» так і не прозвучали. Вчинений 4.04 у групі з невстановленою особою з винятковим цинізмом, який виразився у нанесенні непристойних зображень на будівлях та спорудах по території міста Суми. Студентів назвали організованою групою, яка, за версією слідства, здійснила також підпал кімнати гуртожитку з нігерійськими студентами та облила фарбою єврейський центр. Щоправда, визначення ксенофобія у вироку не було. Мова йшла про хуліганство. Зазначається, що ця особа обвинувачується у тому, що виготовляв трафаретним способом портрети обличчя і на чолі з красною крапкою. Нині батьки двох звільнених студентів зі сльозами на очах згадують страшні часи. Ну, прийшли вони. Ну, от, оружие давайте, наркотики давайте. Ми кажемо, може ще ракетну установку вам дати. Потім сіли ж протокол составляти і розказують мені, що от, ви знаєте, хто у вас такий син, слідователь сидить. Я кажу, слухайте, я кажу, знаю, хто мій син. Кажу, хлопець не куре, не п'є, спортом займається, за Україну переживає. А хто ви такий, кажу? Ну, от мені теж Янукович типа не нравиться. Кажу, так а ти де хоч слово сказав, що тобі Янукович не нравиться. Я ще тоді питалась, звісно, ну, коли апеляцію ми подали, я ще тоді питалась з суддею, як-то, ну, общения практично не було ніякого. Я поняла, що це було указання зверху закрити чоловіка, но все одно у мене все время в душі було, ну, противоречие. Как люди, те, которые делают преступления, конкретные преступления, те гуляют на свободе, как же вы можете вот этим януковским сапогом черным пройтись по этой детской душе? Правоохоронці не врахували характеристики молодих людей з місця навчання, їх благочинність та громадську діяльність. Гамененко Ігор перевівся до нас із заочного відділення Інституту філології як старанний, кращий студент. Було переведено його на бюджетну форму навчання. Також треба зазначити, що він активний учасник студентського самоврядування, має свою громадянську позицію. Ігор Ганенка, який зізнався, що був ініціатором виготовлення і розповсюдження трафаретів, слідство записало в організатори. Йому присудили рік і 8 місяців позбавлення волі. Володимиру Никоненку дали рік обмеження волі. Було прикро, було гірко, що в наш час молоді люди з власними переконаннями із власною думкою, з власним поглядом на нинішні події потрапляють у такі маргінальні ситуації. Графіті і нині лишається на вулиці, де розташовані суд, прокуратура, міліція і СБУ. Тільки невідомі дописали слово «кривавий». Ми намагалися всіми доступними нам методами якось боротися з цією владою або доносити до людей ідею про те, що не можна терпіти і не можна все життя просто жити на колінах. Нині молоді люди відновилися у своїх вишах і повертаються до нормального життя. Ігор Стрільцов, Володимир Спасьонов, АТВ. В Сумському районі юнак наругався над могилами односельців. Агресія була викликана недостатньою кількістю цукерок біля пам'ятників, які він призвичаєвся там збирати. Хлопець і раніше не відзначався примірною поведінкою. Його не засуджували до ув'язнення лише через юний вік. Але нині на зловмисника чекають заходи примусового характеру.
Даний хлопець неодноразово попадався в поле зору дільничного експерта міліції. Стосовно нього були порушені кримінальні справи за скоєння крадіжок. З ним та його з матір'ю були проведені привеличні бесіди виховного характеру, але на шлях, виправний шлях він до цього часу так і не став. Односелець юнака, який першим помітив сліди злочину, спочатку подумав на сильний буревій, але коли побачив вивернуті мармурові плити, вирваний залізний хрест, збагнув, у чому справа. Знаючи односельців, дільничний за півгодини знайшов вандала. Після школи, як я прийшов додому, пішов по дрова, не захотів дрова паляти, пішов на кладбище цей, шукати конфети. Знайшов трохи, тоді далі прийшов, не було. Я розсердився і почав ламати могилки. Простіть мене, я більше так не буду. Коли інформація дійшла до людей, над юнаком хотіли вчинити самосуд. Обурення, все така зломленість на цього негідник, який це все міг скоїти. Його то знайшли, це неповнолітній, ще злочинець, який оце все тут робив. І він тут живе серед цих людей, і бачить їх, дивиться їм в очі, і оце все може він зробити таке. Звичайно, це людей дуже обурило. Я не знаю, як він подальшому тут буде жити. Особливо людей обурила руйнація пам'ятника місцевій медсестрі, яка під час війни рятувала людське життя і загинула від рук фашистів. Шефство над її могилою взяла місцева школа. За матеріалами сектору зв'язку з громадськістю МВС України в Сумській області АТВ. «27 км 9 годин. Хресна хода навколо Сум зібрала 200 віруючих. У День пам'яті Феодорівської ікони Божої Матері городяни молилися за мир в Україні. Зранку сумчани почали збиратися на молебень у храмі Сергія Радонезького, що на вулиці Дем'яна Коротченка. З благословення архієпископа Євлогія саме звідси почалася хресна хода. Сумчанам дозволили брати в руки домашні святині, але заборонили приходити з партійною символікою, адже саме вона почасти роз'єднує людей. Сиздавна на православній Русі существувала традиція в седмицю хрестопоклонную, тобто в неділю хрестопоклонную, устраивать хресний ход вокруг городов, вокруг сел для искоренения всевозможных губительных поветрий, язв, мора, болезней. Сейчас это актуально и в наше время. У нас сейчас, конечно, нету таких болезней, как были в средние века, но у нас другие болезни, у нас головные болезни. В основном в Сумах люди верующие, люди православные, люди понимающие, что война, вражда между братьями, славянами нікому не нужна. Священство та парафіяни храмів Сумщини саме в такий буремний час вирішили здійснити молитовну хресну ходу, яка б об'єднала людей у спільному бажанні помолитися Богу і Пресвятій Богородиці за мир в Україні. Йдемо і просимо Бога і Матір Божу, щоб в нашому місті і в нашій країні був мир і любов. У нас нет никакой любви к друг другу. Все друг друга ненавидят. И поэтому я пришла на этот крестный ход, чтобы помолиться Богородице, чтобы она нам дала любовь сердцам, чтобы мы любили друг друга. Черепіна, Лінейна, Прокоф'єва, Кондратєва, Баумана, Ковпака – цими вулицями з молитвою на вустах люди крокували цілий день, закликаючи всіх до миру і злагоди. Лише ввечері хресна хода дісталася кафедрального собору. Анастасія Клименко, Артем Лубенець, АТВ. Сплав філософії, бойового мистецтва та спорту. У Сумах відбулася першість області з дзюдо. За головні призи турніру змагалося більше 100 юних учасників. Спортсменки у синіх кімоно щодо початку змагань намагаються з'ясувати стосунки. Насправді, суперниці вони лише на татамі. У житті кращі подруги. Вихованки Центру військово-патріотичного виховання займаються дзюдо 4 роки. Область вже є. Перші місця. Тому що дзюдо – наш спорт. Я не знаю, чому, але наш спорт. А я люблю дратися. Подивитися на тих, хто любить та вміє боротися, зібралася повна зала. Прийшла за свого внука боліти, Сидоренко Юлія. Не знаю, як він пережив, а я ще дужче. Кулачки вже держу і хочу, щоб він виграв. Першість області з дзюдо завжди святомасштабне та видовищне. Цього разу до Сум показати свої уміння з'їхалося більше сотні спортсменів із різних куточків області. Дзюдо – це дуже хороший спорт, набираєшся дуже багато опиту. Ну, я хочу стати майстером спорту. Я теж хотів би дуже стати майстером спорту по дзюдо, щоб мене вважали. На сьогодні в тих умовах, яка знаходиться наша країна, край важливо закаляти дух, розвивати свої
якості, як моральні, так і фізичні. Вирувати любов до спорту, характер вирабатувати, так, щоб в нашій країні жили справжні патріоти. Захват, кидок і кілька хвилин напруженої боротьби. Спортсменка з Півночі області здобула свою першу перемогу на турнірі. Я много раз уже побежала эту девочку и один раз ей проиграла. Наверное, мне захотелось опять ее победить. Если стараться, то можно все. Юнаки-дзюдоїсти також сповнені рішучості. Кожна сутичка на татамі, як остання. Усі виступи спортсменів супроводжуються палкою підтримкою як вболівальників, так і тренерів. Да, да, да! Бросок! Бросок! Обойди! Стреляй! За ту руку сделай! Да, полез! Створити умови для занять спортом обласній дитячо-юнацькій школі дзюдо допомагає Інститут післядипломної педагогічної освіти. Саме на його території знаходиться школа боротьби «ГАРД». На випадок обласних та міжнародних змагань до послуг спортсменів – гуртожитки навчального закладу. Інститут виглядає як комплекс такої неперервної і фізичного виховання, і неперервної професійної освіти. Спорт потрібно підтримувати, бо ми дивимося сьогодні на наших дітей, як на, по-перше, захисників своєї вітчизни, захисників свого соціуму, свого міста, своєї родини. Сильна людина, здорова дитина – то, мабуть, потужна країна. Ті спортсмени, які покажуть кращу боротьбу у складі збірної області, братимуть участь у всеукраїнських змаганнях, що вже незабаром відбудеться у Луцьку. Анна Світлична, Сергій Матенко, АТВ. У Всесвітній день театру сумські актори розповіли, чому присвятили своє життя Мельпомені і в чому бачать загадку сцени, до якої в епоху телебачення та інтернету знову і знову повертаються люди. Для мене це життя. Но всю сознательную жизнь я провел в театре, учился и работал. Профессию, это моя конечная профессия, живое общение. Не заменит ни кино, ни театр, ни телевидение, ни интернет. Вот я выхожу, живой человек перед живыми людьми. И хотя я там играю какую-то чужую историю, но они видят меня живого и видят, как я сейчас переживаю или не переживаю, или халтурю, или то самое. Это вот общение. С театром связана вся моя жизнь, так можно сказать. Почему? Потому что я театральный ребенок. О людях, которые работают в театре, говорят, что, в принципе, это какая-то бацилла, болезнь своего рода. Я была этой болезнью заражена, наверное, с детства. Театр будет востребован и в будущем. Почему? Потому что это живые люди, живые актеры. И вот эта энергия живого театра, его нет ни в одном искусстве. Театр взагалі на вістрі духовності нашої нації знаходиться, нашого народу. Це вічне і ніколи не вичерпне поняття. Втім, для того, щоб вирішувати всі економічні, соціальні питання, нам, передусім, треба турбуватись про нашу духовність. Що для мене театр? Мабуть, все, якщо так чесно сказати. Кажуть люди, що є сім'я, є діти. Це дуже важливо. Це до болі важливо. І не дай Бог чого, прошу Бога, щоб були всі здорові, бо маю і дітей, і внуків, і чоловіка, слава Господу. А театр – це щось особливе, розумієте? Ради нього кидаєш все, забуваєш за все. Отак чогось у мене, я не знаю чого. Забуваєш за все. Отак театр. Мабуть, судьба така. Я люблю глядача. Дай Боже, щоб він тільки, щоб оце закінчилося все, оце, що робиться в нас зараз на Україні, щоб він пішов до нас. Я не можу образитись. Ми зараз такий важкий час, все рівно ми граємо не на пустий зал. Люди приходять, людям театр потрібний. І ми дуже вдячні їм за це. Ми любимо свого глядача. Працюю в театрі третій рік. Театр для мене – це життя. Оскільки вдома я тільки завтракаю, прихожу, ужинаю, сплю. А так вся жизнь проходит здесь. Постановки, спектакли. В общем, жизнь, жизнь, еще раз жизнь. Хотел бы пожелать своим коллегам здоровья крепкого, поскольку будет здоровье и сможем играть, и показывать что-то. Творческих успехов, ролей. Ролей много, много ролей.
і хорошого, опять же, хорошого зрителя. На цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті каналу patrina.tv.sumy.ua. Далі для вас корисна та цікава інформація. Залишайтесь АТВ.